Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Вибух у Запоріжжі. О 4-й ранку в одному з помешкань на другому поверсі 4-поверхівки рвонув газ. Одна людина загинула, двоє поранені. Вибух зруйнував основні конструктивні елементи у цілому під'їзді. За попередніми даними, пошкоджено загалом 7 квартир. Через це довелося евакуювати 15 мешканців. На місці працюють рятувальники. До операції залучили 29 ДСНСників і 9 одиниць техніки. Командувач Нацгвардії Микола Балан звільнений з посади. Указ уже підписав президент Володимир Зеленський. Балан сам подав рапорт про відставку після стрілянини у Дніпрі. Виконувати обов'язки командувача буде його заступник Юрій Лебідь. Нагадаю, в ніч проти четверга на Південмаші боєць Нацгвардії, 20-річний Артем Рябчук, розстріляв з автомата солдатів, разом з якими охороняв завод. П'ятеро загинули на місці, ще стільки само були поранені. Зброярня Нацгвардії, яка охороняє завод «Південмаш», на відео видно час, пів на п'яту ранку. До кімнати заходять солдати, готуються до чергування. Військовослужбовець взяв автомат і з незрозумілих поки що мотивів почав автоматичний огонь з автоматичної зброї, і у результаті чого було вбито 5 людей. П'ятеро вбитих, стільки ж поранених, а стрілець тікає з заводу. У місті оголошують план перехоплення сирена. Аж тут по рації чують. Хлопця затримали. Дуже задержали його. Артемій Рябчук переховувався 5 годин і зрештою здався сам. А це вже кадри, де правоохоронці спілкуються із Рябчуком. Про все розповідає чітко і холоднокровно. Жінка мене не випускала, я кажу, відкривайте ключ, треба срочно вийти. Не можу. Бачу. Я вистрілив її в голову. Артемій Рябчук – строковик з Одещини. Серед версій, які лунають, їй така. Хлопця цькували на службі, а він помстився. Конфлікт був між двома військовослужбовцями, коли нині затриманий, втрутився для того, щоб заборонити цей конфлікт. І про що він доповідав своєму командиру взводу. Версію особистого конфлікту перевірятимуть, кажуть у Держбюро розслідувань. Працівники ДБР проведуть слідчі дії, які дозволять встановити, чи не перебував Арсеній Рябчук у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У найкоротший термін буде призначена експертиза щодо психічного стану громадянина. Артемію Рябчуку вже оголосили підозру, що до нього відкрили одразу 3 кримінальні провадження. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. Зараз він у СІЗО, а тут у лікарні Мечникова медики намагаються врятувати життя поранених. У найтяжчому стані дівчина Жанна. Состояние крайне тяжелое, можно сказать, критическое. Если она выживет, это еще будет один подвиг врачи. У Нацгвардії пообіцяли виплатити родинам загиблих 1 800 000 гривень кожній, а також подбати про постраждалих. Олена Медалюк, Роман Вишинов, телеканал Інтер, Дніпро. На сході країни за минулу добу зафіксовано одне порушення. На Луганщині українські вояки запобігли спробі проникнення диверсантів на наші передові позиції. Ворог був змушений відступити на тимчасово окуповану територію. Втрат серед армійців немає. Про ситуацію на передовій у репортажі Руслана Сміщука. Передові армійські позиції поблизу окупованого Первомайська – одна із найгарячіших ділянок на лінії зіткнення за останні тижні. Такий звуковий супровід тут чи не щодня. Ворог гатить одночасно з кількох видів зброї. Крупнокаліберні кулемети, 12-7 ДШК, ну і гранатомети відповідно всіх систем, як автоматичні, так і ствольні. Лише калібр періодично змінюють від автоматів до мінометів та навіть іноді артилерії. Раз в декілька днів, раз у два, раз у три дня прострілюють з РПГ, з СПГ. З підствольних гранатомітів вогами закидають часто. Повз яри і пагорби армійці можуть вільно стежити за переміщенням противника в тилу ворожих позицій. Але принцип «вогонь тільки у відповідь» дещо нівелює цю перевагу. Враховуючи рельєф місцевості, ми бачимо там частинку їхнього переднього краю, позицій ми їхніх не бачимо, але ну, так добре проглядаємо їхній тил, можемо спостерігати, коли там до них хтось там підходить, під'їжджає. А зовсім поруч із лінією вогню ось у таких умовах і досі живуть цивільні. А звільні, а
Сока не было, чтоб он вставила. И тут разбито, и тут разбито, и там окон не было, и тут ничего не было. Вот это ничего не было, а там снаряд упал. Будинок пані Олександри за кількасот метрів від передових окопів. Після фази активних бойових дій за допомогою родичів та сприяння гуманітарних організацій жінка відремонтувала понівечений будинок та навіть купила двох корів. Інакше, каже, не вижити. А що робити? Жити то треба. Якщо я на железній дорозі проработала 42 роки і отримую пенсію 2600, а мені зараз 68 років, а я з цими коровами тягаюсь. Люди, які вже призвичаїлися до війни по сусідству, із фатальним спокоєм ставляться до життя і смерті. Умерла, вона тут жила, вона сказала, куди не біги, якщо тебе догонять, так тебе догонять і так. Ось так вони розповідають про своїх сусідів. Тим, хто не прокидається щодня під звуки пострілів та вибухів, цього не зрозуміти. Але така тут буденна реальність. Із Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Сполучені Штати скликають Раду безпеки ООН. Зібратися пропонують на початку наступного тижня, аби обговорити агресивну поведінку Москви щодо України. Джо Байден і Володимир Зеленський вже скоординували позиції до майбутньої дискусії. Напередодні ввечері вони спілкувалися телефоном. Байден підтвердив готовність Сполучених Штатів рішуче відреагувати, якщо російські війська зайдуть на територію України. Крім того, у Білому домі зараз вивчають і можливість економічної підтримки України. Байден також пообіцяв, що доля Києва не буде вирішуватися за його спиною. Нічого про Україну без України. Стрілянина на кордоні Киргизстану з Таджикистаном. Шестеро таджикистанських і четверо киргизстанських прикордонників поранені. Один мирний житель загинув. Хто зробив перший постріл, не зрозуміло. Сторони звинувачують одна одну. На місце події виїхали урядовці обох країн для деескалації. Наразі їм вдалося домовитися про перемир'я. Конфлікти на кордоні між Киргизстаном і Таджикистаном виникають постійно через спірні ділянки території. Остання серйозна сутичка сталася торік у квітні. Тоді загинуло 36 людей. Пігулки проти коронавірусу Паксловід від Pfizer схвалили в ЄС. Європейське агентство з лікарських засобів радить вживати таблетки одразу після перших симптомів. Призначатимуть їх поки що лише дорослим з групи ризику. Як запевняють у компанії, препарат майже на 90% ефективний для запобігання госпіталізації і смерті. А останні лабораторні дані свідчать про те, що ліки дієві і проти штаму Омікрон. Азійський світ готується зустрічати місячний Новий рік. Традиційно до святкового застілля варять 9 страв, більшість м'ясні. Та цьогоріч у Таїланді вигадали, як і традицій дотриматися, і на приготуванні смаколиків час і гроші заощадити. Вікторія Парфенюк розповість. Свиняча голова, смажена качка та парова курка. Все, що обов'язково має бути на столі у новорічний вечір. Азійський світ починає підготовку до свят. Та у Бангкоку вирішили трішки спростити традиції. Одна з тамтешніх цукернь пропонує тайцям набір з новорічними стравами. І хоча в традиційному меню більшість із них з м'яса, у цьому закладі із желе на кокосовому молоці. Більшість людей досі хоче зберегти традиції. Хоча желе – це не справжня качка чи курка, однак ми пропонуємо набір усіх святкових страв, принаймні зовні вони їх нагадують. До того ж, нині м'ясо дороге, ціни всі зросли, тому люди стали більше цікавитися тим, що готуємо ми. Солодкий бокс має 9 страв із класичного новорічного меню. Коштує таке задоволення $27. Власник цукерні переконаний, що його ідея допоможе зекономити людям як час, так і гроші. Покупцям більше не доведеться довго обирати продукти, а потім ще й готувати з десяток страв. Я живу одна, тож мені доводиться ходити самі і шукати всі страви – свинину, курку та качку. Придбати цей бокс, на мою думку, зручніше і простіше. Крім того, фотографії новорічного столу також будуть гарними. Упевнена, це чудова ідея. Солодкі бокси почали продавати на початку січня. За цей час охочих їх придбати знайшлося стільки, що крамниця не встигає все приготувати. Та сподіваються, до 1 лютого, коли саме й святкують китайський або місячний Новий рік, зможуть задовольнити всіх покупців. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І поки що все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.